Добрий ранок усім. Наш тиждень починається з Juice Detox. Нам вже доставили вдома пакетики. Це мійця Юрчика. І він складається з 8 позицій. Я минулого року вже викладала подібне відео. Ми, правда, там були соки, зараз ще є пюрешки. Ну, зараз вам все покажу. З повагою, компанія Juice Detox. Так, дивіться, що у нас тут є. Є 4 соломинки. 4 ложечки. Це, до речі, дуже класно для тих, хто працює на роботі. Вже все готове. Ізюм. Так, і 4 пюре. В баночках. Ну, я вам буду показувати послідовність, як буду їх вживати. Зараз номер 1, і це є фруктові пюре. Це є яблуко, вівсянка, родзинки. Ага, я так зрозуміла, що родзинки треба, напевно, туди давати. Ну, все, смачного нам. Тут ще є баночки. Потім вам покажу, що за чим. Друзі, подивіться на мого ловеласа. Мій Гуччі. Що він робить? Ухажує. Ухажор. Мій Гуччі запав на цю кіцюню. Вона ухажує. Ні, він на неї запав. Він запав на цю кіцюню. До речі, наш рижий попередній котик був теж на неї запав. Ну, який йому? Хоч би що. У нього баришня. Опаньки. Ну все, втікла. Гуччі, ходи! Кс-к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 с. І Гуччі втік. За нею. То, Люля, Гуччі втік? Дай лапку, моя собака. Ну, ти моя вірна собака. Сучки самі класні собаки. А оці... Кашари? Лашари, каже, правда, Льолька? Приходять, уходять, а я лишаюся. Так? Моя собачка. Ось так я це все виклала, так воно виглядає. І Брус починає свою програму. Трьохденно. Це так будемо 3 дні харчуватися. Ну, воно дуже смачне. Я вже знаю, що це смачне, так що я навіть не переживаю. Моя перша баночка. Родзинки йдуть в першу баночку. Тут написано якраз яблука, вівсянка, родзинки. Так що дуже смачно, до речі, тільки що попробували. Класно. Усім смачного, хто зараз їсть. Це наш сніданочок. Яська вже їде до школи. Я не хочу піджак. Чи гарно піджаку? Ні. До речі, в Яни вийшло нове відео, як вона розфарбовує футболку методом тай-дай крашенками для яєць. І що у нас вийшло? Переходьте, ссылочки будуть під цим відео. Там буде, взагалі будуть ці цікаві ссылки, там є мій інстаграм, інстаграм Яніни, Янінин канал. І всі решта цікаві, ну, сторінки, на які ви можете передивитися. Ссылочки. Всі ссылки будуть під відео. Подарував. Давай, Яна, час. Ми воду не замовили, Юрко, Аляску. Так, прийшло 1,5 години. Я так порахувала, що мені краще пити що 1,5 години, тому що 2 години, то останній прийом виходить 10. Якщо почати 8, то остання баночка в 10 годині. Мені трошки запізно. Номер 2. І це селера, огірок, яблуко, лимон. Баночка номер 3. Третій прийом їжі. Це буряк, морква, кабачок, цибуля, сальєра. Овочеве пюре. Ось так воно виглядає. Пюре. До речі, смачне. Так, номер 4. Журавлина, калина, яблуко, апельсин. Мені дуже сподобався це пюре.
перед тим, що я їла, дуже смачне було. Так, в мене зараз п'ята баночка. Дивіться, тут гарно. Я відкрила, а тут та не покажу. У мене переверну камеру, покажу. Листочок петрушки. Ось. Покажи, покажи. Він так кричить, твій кіт. Смачного, Яніна. Дякую. Яна кухня цікавіша, напевно. Кабачки були криються. Огірок. Огірочок і пюре. І Гучі там сидить над тобою. А кричить так. Коли не знімаєш, то кричить, а коли знімаєш, то не кричить. А ти просто ближче до нього піднос. О, м'яу. Просто тебе, дай йому щось. Він вже давала. Колочку. Смачного, доці. Дякую. Схоже на кабачкову ікру за смаком. Смачненьке. Я теж сьогодні йду на йогу. Так? Так. З ким? З Марти. Прикольно. А на скільки часу? На 4 годину буду йожитися. А до, ну, скільки? Що ти маєш на увазі, скільки? Скільки часу? Та годину. Та годину? Зробила собі хвильку. Намалювала стрілочки. Купила від Лореаль цей фломастер. Ну, ти знаєш, тобі смакує, тато? Вже посмакував. Ну, смачно, правда? Татку теж наш на дієті. Трьохденні. Так, хотіла вам показати, де що поставила в вітальні. Оцей велосипед декоративний. Той, що в нас стояв в саду на вулиці. Принесла його сюди, додому. Щоб він, ну, за зиму, за мороз, щоб не зіпсувся. Так мені здається, дуже гарно дивиться. Оцю кліточку з бесідки. І додавала подушки. Такі голубенькі. І хочу на стіл купити цей... купила ще такі підсвічнички шкляні. І хочу купити горщик такого голубого відтінку. Ну, якийсь такий гарний. Поставити туди, ну, посадити квітку і те, щоб вона там стаціонарно стояла на столі. Ну, якось так. Сьогодні поїду, заїду в епіцентр, подивлюся на горщики. О, скатерку треба попробувати. Скатертинку. Зараз мені буде писати, що я розмовляю з суржиком. Мамочка, куди ти спізнюєшся на йогу? Йдемо. Відчувається смак ігри. Дуже смачно. А ти скажи, що не де? Ігри, грушка, яблучко і орез. Угу. Відчувається ківі. Смак. Ну, такі смачні. Восьмий рівень оцей духовного досягнення, як називається? Самадхі. Самадхі. Прийшли з Мартою на йогу. Ми хочемо, знаєте що, досягнути восьмий рівень взагалі духовності – це самадхі. Це дуже велика праця. Тренер підказує. Одиниці люди в світі досягають. Але я вірю, що праця руками і мозкомою зможемо. Самадхі. Так. Після йоги їм своє пюре. Це яблуко, слива, кунжут. Бачите, тут видно кунжутик. Досить смачненьке. Це якраз сьомий прийом їжі. І сьогодні після йоги я вирішила купити собі нове спортивне вбрання, щоб себе впевненіше почувати. І купила в магазинчику «Нью-Йоркер» в «Вікторія Гарден». Покажу, що купила. У мене серія вся спортивна йде. Це йде такий топ сірий. Такий сірий топ. Його ціна була 279 гривень. 279 гривень. Він такий сіренький. Ззаді такі штучки класні. Потім наверх того топу, так як я ще не маю таких форм, як я хочу, щоб тільки в топіку,
займатися. Але я думаю, що зовсім скоро я це зможу вдягнути без цієї футболочки. Так як хочу схуднути. Я так от монтую відео, трошки дивлюся, да, полиці, я чуть-чуть кругліша стала. У мене, до речі, саме перші признаки, коли поправляюся, це в мене робиться кругле лице. І такі прикольні ласіни. Ось тут такі штанішки. Штани спортивні. З такої класної тканини. Черненькі, тут є кишеньки під замочками. Це все в розмірі М. Штани М-ка. Топ М-ка. Так, М-ка. Спортбра називається. І зверху така прикольна майка. І що в цій майці дуже класно в футболочці, що в неї йде відкрита спинка взаді. І видно, це от бра взаді, от лямочки. Вона так гарно виглядає. В ціні це вийшло 1207 гривень. Так, 279 гривень це бра ось це. 349 гривень футболка верхня і штани 579. Все, думаю, буде мені зручно в цьому займатися і вже це буде більше подобатись. І взагалі нове вбрання для спорту надихає. Так, вже 19:10. І мій останній сочок. Морква, імбир, апельсин і яблуко. На сьогодні. На сьогодні, так. Лише два дні попереду.